У середині березня у Російській Федерації заарештували одного з найвищих воєначальників Москви, заступника начальника російської нацгвардії генерала Романа Гаврилова. Є конкретно дві версії арешту генерала: або за витік військової інформації, який призвів до загибелі людей, або за, так би мовити, розтрату палива. До якої версії схиляєтеся ви? Я схиляюся, що головне там була втрата різних частин російського ОМОНа, СОБРу та інших спецпідрозділів. Тобто це була головна і справжня причина того, що відбувається. А все інше, там, паливо чи щось інше, ну це просто привід.